А досі без тепла в оселях жителі Світловодська на Кіровоградщині. Ще в неділю ситуацію там визнали надзвичайною. На вулицях 40-тисячного міста облаштували мобільні пункти обігріву. Якою видалася ця доба містянам, розкаже Станіслав Кухарчук. Все мокре, от, все мокре. Все відпадає. Все мокре, все цвітет, все отаке, от вся квартира. Ледве стримуючи сльози, Надія показує, на що перетворилась її квартира за останній місяць. Через відсутність опалення у кімнатах та кухні стіни рясно вкриті грибком. Весь цей час жінка та двоє її діток користувалися обігрівачем, але через перенавантаження у квартирах вибивало електрику. Перегорів навіть насос будинкового водопостачання. Уже двоє суток. Зробити її не можуть, тому що її починають підключати. Вроді з'явилась, 10 хвилин світ прогорів і все, опять все погоріло. І така ситуація майже по всьому Світловодську. В деяких оселях температура вже тиждень не піднімалась вище 4 градусів тепла. Через холоднечу зачинені школи та садочки. У місті з неділі запровадили стан надзвичайної ситуації техногенного характеру. Від учора ДСНС вже почало розгортати мобільні пункти обігріву. Всього їх 6. Розпалюємо буржуйку, вона горить постійно, обігрівається, хто за кому холодно. Тут сухпайок ось, якщо хто голодний. Причина всьому – численні пориви на теплотрасі, пояснюють у мерії. Ще з 2001 року місто обігрівало спільне підприємство «Світловодськпобут». За час своєї роботи його керівники привласнили комунальні котельні, а в утримання мереж не вклали жодної копійки, розповідає секретар міськради. Реальність, ви знаєте, що підприємство вкрадене, керівництво воно не до цього, в них кримінальні справи, люди розходяться. Латати пориви «Світловодськпобуту» нині допомагають ремонтні комунальні бригади з Кіровоградської та Полтавської областей. Голова Кіровоградської обладміністрації запевнив, що тепло буде подано в будинки вже до ранку середи. Але в ремонтників прогнози менш оптимістичні. Вся мережа повністю згнила і латками ситуацію не виправити. Скажемо так. Ось ця папіросна бумага, мабуть, буде трохи крепче. Через зрив опалювального сезону місцевій прокуратурі вже відкрили кримінальне провадження. Під підозрою міський голова, власник і директор Світловодськпобуту. Також слідчі розслідують і привласнення засновником підприємства 5 комунальних котелень. Комунальне майно – це частка 50% у статутному капіталі, яка відповідно шляхом реєстраційної дії та використання завідомо придробленого документу була протиправно відчуження. 4 особам було повідомлено про підозру. Крім того, накладено арешт на частку 50% у статутному капіталі. Та від результатів слідства жителям Світловодська тепліше не стає. Тільки сьогодні комунальники виявили ще до десятка поривів на теплотрасі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область.